Шановний головуючий, шановні народні депутати, до вашої уваги пропонується законопроект 2035А щодо посилення гарантій, соціальних гарантій прав військовослужбовців, які зараз підпадають під мобілізацію. Даний закон фактично пропонує посилити також відповідальність роботодавців за порушення встановлених законом гарантій, які ми на минулій сесії вже прийняли дані законопроекти, які встановлюють дані гарантії соціальних прав, в тому числі щодо збереження робочого місця, збереження заробітної плати. Цим законом пропонується встановити, посилити відповідальність роботодавців за порушення даних гарантій. І фактично цей закон дозволить зараз такі негативні наслідки, які зараз вже є, ми бачимо, і до нас зверталися військовослужбовці, що їхні права вже порушуються, щоб більше такого не відбувалося. Даним законом пропонується внести зміни до статті 265 Кодексу законів про працю та статей 41, 221 та 255 Кодексу про адміністративні правопорушення. Цими змінами пропонується встановити фінансову відповідальність роботодавця в розмірі 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, щодо якого скоєно таке порушення, а також адміністративним кодексом про адмінвідповідальність також накладається відповідальність на посадових осіб в розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Даний законопроект підтримується і міністерством профільним, а також підтримується науково-експертним управлінням. І тому прошу всіх депутатів підтримати його, проголосувати за основу та в цілому, оскільки зауважень до нього немає. Фактично. Дякую.